Прогноз погоди на середу, 8 листопада. Схід сонця 6 година 44 хвилини, захід 16 година 27 хвилин. Місяць у раку, 21 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -7,7 в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – +17,9 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 8 листопада 2017 року у Миколаєві та області протягом всього дня буде хмарно, без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%. В Миколаєві нічна температура +6 градусів, а в день +11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +4, +6 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +11 градусів.